Знов підвищують плату за воду, а з настанням опалювального сезону знову обирайте, куди витратити останню сотку – на ковбасу чи на платіжку? Час вчитися економити! Сьогодні ми розкажемо, як розумно користуватись водою. Вода – один із найдорожчих ресурсів, за який ми сплачуємо рахунки за комунальні послуги. Ви вже встановили лічильники, але вони вас не рятують? Варіанти ще є. Встановіть аератори. Аератор – це така невеличка насадка на кран. Ця невеличка штучка зменшує струмінь води, так би мовити, розсіює його. Коштує цей маленький гаджет небагато – 50-60 гривень. Але в майбутньому дозволить суттєво зекономити. Проста економіка. Без аератора у трубу витікає приблизно 10-15 літрів води за хвилину. Аератор зменшує цей показник вдвічі. Значить, вдвічі зменшиться сума у платіжці, саме на використанні поточної води. Придбайте економічну лійку для душу. Сьогодні ви витратите пару сотень гривень на таку лійку. Завтра заощадите 1000 на оплаті води. Економічна лійка – досить новий гаджет на сантехнічному ринку. Пристрій, який дійсно здатний заощадити ваші гроші. З такою лійкою буде достатньо всього 9 літрів води, аби і голову помити, і душ прийняти. Корисна річ. Хоч і не з дешевих. Вартість такої лійки стартує від 250 гривень. Обирайте речагові змішувачі. Такі змішувачі є у багатьох квартирах. Але якщо у вашій нема, всерйоз подумайте про їх встановлення. Річ у тому, що вони дозволяють суттєво зекономити воду в порівнянні з звичайними. Відбувається це за рахунок швидкого змішування гарячої та холодної води, на відміну від простих з двома вентилями. Таким чином, ви не спускаєте гроші у трубу, доки вода змішається до потрібної вам температури. Помістіть пластикові пляшки з водою у бачок для зливу. Так, спершу цей спосіб може здатись несерйозним. Проте у середньому для ефективного зливу твердих відходів досить 4 літрів води, рідких – 1. Але всякий раз, коли ми натискаємо на кнопку унітаза, в каналізацію виливається цілих 10 літрів. Тобто, навіть якщо ви живете у трьох і, припустимо, лише уранці користуєтесь вбиральнею, тож вже за ранок ви витратите цілих 30 літрів води. Сучасні моделі унітазів вже налаштовані під економічне використання. Але для тих, в кого ще нема новомодних унітазів, також є вихід. Якщо поставити пластикову пляшку із водою у зливний бачок, то вона заощадить рівно стільки літрів, скільки сама вміщує. Деякі способи заощадити прості і безкоштовні. Деякі прості, але більш дорогі. Втім, всі вони здатні зекономити ваші особисті кошти і воду, а також для цілої планети загалом. А ще ніхто не відміняв правила – вимикайте воду, доки чистите зуби або миєте посуд. Та тримайте сантехніку у справному стані, аби вода не витікала задарма. Спробуйте використати наші поради, і ви одразу побачите результат у першій же платіжці.